Він міг загинути на фронті, отримав численні поранення і нині проходить довготривалу реабілітацію. Вона стала його підтримкою та надійним плечем. Кохання Аліни та Андрія Горпинич зародилося ще у юнацтві. На шляху було чимало випробувань, серед яких і повномасштабна війна. Ми з міста Гуліполя, зараз живемо тут, як переселенці. А познайомились ми ще 8 років тому. Аліна розповідає, молодими та закоханими будували плани на майбутнє, допоки окупанти не почали знищувати їхнє рідне місто. Подружжя втратило все, ділиться Андрій. Дім розбили мій, забрали в мене дім, те, чим ми займалися. Все-таки ми молода пара, самі придбали житло, в долгах усе. Помста за вкрадене мирне життя і стала мотивацією чоловіка вступити до лав 81-ї бригади десантно-штурмових військ, запевняє Андрій. Чоловік боронив Донецький та Луганський напрямки. Відбивалися, як могли, якось так. І танк на нас виїжджав, метрів 80, то так на нас танк виїжджає. Друг теж по ньому стріляв, я вже думав, все. Історії різні. Я записувала йому кружочки в телеграмі. Багато-багато. Могла просто співати йому, а він не любить, коли я співаю. Це і була мотивація, що вона кожен день зі мною общалася, ті кружочки записувала. Мені не треба було, щоб вона казала, що я там тебе чекаю. Це все і так понятно. Якщо вона зі мною общається, вона скільки до мене уваги приділяє. Аліна ділиться, про зустрічі з коханим могла тільки мріяти. Протягом служби їм вдалося побачитися лише кілька разів, в один із яких пара одружилася. Але на 9-му місяці служби під час завдання у Луганській області Андрій отримав поранення рук, очей та опіки тіла. Зізнається, згадувати той день важко. Це війна. Почув, що зверху завис дрон. Вже було, мабуть, трохи пізнувато. От пригнув так в бік, він вже скид зробив, ноги посікло. А потім перед лицом щось я так тільки прикрився, теж щось прилетіло. Були мислі тоді такі, що про самогубство. Хотів з автомата закінчити це все, не зміг, руки розірвані, не зміг підняти автомата. Андрій згадує, на допомогу прийшли побратими та під щільними обстрілами росіян евакуювали його до лікарні. Там до нього приїхала кохана і застала чоловіка в реанімації у медикаментозному сні. Він так був прикритий простинкою, а ми кажемо, можете сюди в грудину поцілувати, бо ліцо в нього було опіки там, і вона каже, можете сюди поцілувати. Я підійшла, тож його поцілувала, і кажу, Андрюша, ми тут. І він наче так ногою, прям так дуже затіліпав ногою. Ви почули її? Почув, так. Да. Вже майже рік подружжя проходить реабілітацію. 2 місяці тому Андрію встановили протез. Аліна ділиться, після відновлення у планах закоханих відсвяткувати омріяний медовий місяць, а пізніше – стати батьками. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.